по сільських радах не маємо права давати зараз дотацію на органи управління, на органи місцевого самоврядування. Якщо на протязі року сільські ради приймуть рішення на добровільне об'єднання громад, тоді їм передається фінансування не тільки садиків, клубів, навіть шкіл, охорони здоров'я. І вони стають на рівні з районом. Місцеві бюджети не будуть це фінансувати взагалі. Мається на увазі сільські, селищні ради, а в тому числі і жителі сіл залишилися без фінансування. А це саме мається на увазі, що не буде йти фінансування ні вуличного освітлення, не буде йти фінансування ні на допомогу безхатченків, які помирають на поховання. Я звертаюся від імені всіх стоячих зараз у залі сільських голів, що перед тим, як приймати даний бюджет, депутатів прошу звернути увагу на дані речі, які я тільки що озвучив. Не може так бути, щоб на програми, на цілі, на утримання районної ради були гроші, а на утримання сільських рад жодної копійки. За місяць намалюється, як ми будемо стояти. І залишили резерв, і ми будемо вертатися до цього питання. Якщо бюджет не приймемо, тоді далі жити нема з чого завтра, ні освіти, ні медицина, все паралізується весь район. А по ходу, ми ще не розібралися в себе в селах, а по ходу будемо думати про альтернативу. І кожне село, я думаю, що і європейські гранти будемо вигравати.